Ось так виглядає дорога на Тячівщині, що веде до комплексу «Чорна вода». Проте невдовзі ґрунтовою щебенем замінить повноцінне асфальтоване покриття. На цей ремонт жителі села Лази чекали декілька десятків років. Популярні сірководневі джерела ваблять сюди туристів не лише з України, а й з Європи. Однак через погані дороги люди не бажали сюди повертатися. Тепер же відбою від відвідувачів не буде, переконаний староста населеного пункту. Адже гроші на ремонт вже виділили. Виділили 2 мільйони обласна державна адміністрація і 3 мільйони виділяє об'єднана територіальна громада. Це 5 мільйонів ми маємо на цей відрізок дороги. За ці гроші прокладуть фактично з нуля більше 3 кілометрів асфальту прямо до комплексу «Чорна вода». Роботи вже розпочали. Замінили вже 2 мости, ще мають 1/3 заміняти. Вже слідуючого тижня техніка вже буде працювати на цій дорозі. Завершити ремонтні роботи, зі слів старости, мають за місяць. Нова дорога дозволить розвивати туризм у цьому регіоні, а це чималі надходження в бюджет громади, які можна використовувати на потреби населеного пункту. Місцеві жителі таким перспективам радіють і відзначають позитивні зміни від часу входження Лазів до складу Тячівської ОТГ. Дорога нам треба вже дуже-дуже багато років, бо в нашому селі вона робилася ще десь, коли я була дуже маленька, почалося робити те, про що я мріяла дуже багато вже років. До слова, з часу входження Лазів до складу об'єднаної територіальної громади тут капітально відремонтували центральні дороги, зробили вуличне освітлення, звели дитячий майданчик, поступово покращують інфраструктуру і в сусідньому селі Округла. Такі зміни – красномовна характеристика децентралізаційної реформи, коли гроші громадян не відправляють у Київ, а використовують на благо їхніх населених пунктів.